Добрий раночок. Сьогодні потужний, насичений енергіями день, день першого дня Великого посту у православних християн. Дійсно, це потужні енергії, і ми розпочали сьогодні, стартувала вже програма 40-денна, але я хочу говорити не про те. І ну, чому саме сьогодні? Бо ми вирішили просто використати енергії Великого посту для своєї роботи. І це нормально. Адже ці енергії дарує світ, всесвіт. Вони не лежать ні на кому. Нікому вони належать всім. Але я про піст. Свої думки. Я дійсно постував і витримував 40-денний піст. Багато разів проходив. І дійсно, коли це був піст перший дієта, я отримав те, що очікував, схуднення. І багато хто зважує своє тіло до посту, після посту і тішиться тим, що отримав неймовірний результат, втративши кілограми. Так, це гарно. Тіло буде тішитись тим. Але коли до мене дійшло, що піст – це не тільки дієта, а це очищення, глибокі роздуми, молитви, коли ми можемо подивитися собі в серце і щиро відповісти собі на певні запитання. Чому? Чому так склалося? Чому так сталося? Чому так відбулося? І дійсно, чому? Чому наше серце порою сповнено болі, плачу, ридає, або сповнено агресії, ненависті до когось, або не сприймає себе? Чому в нашому серці живе страх? Чому ми ображаємось і не можемо простити? Можливо, треба використати піст і для того, щоб розібратися з цими питаннями. Чому я, наприклад, там хворію, чому я бідний? Бо агресивні реакції бувають, коли люди звертаються за допомогою, а та допомога, виявляється, має нести за собою оплату. І люди якось дивно реагують на те. Бідність не є гріхом, але є уроком. І ми автори свого не здоров'я, не багатства, не радості, не любові, відсутності стосунків. Ми автором являємось того, не хто інший. І треба, напевно, що виділити собі якийсь час і розібратися з собою, хто я, чому таке відбувається в моєму житті. І подякувати Богові за можливість змінити своє життя і скористатися тією можливістю. І інколи життя дійсно міняється отак. Отже, настає час, який можна використати для дієти, або дієтою підкріпити потужний духовний труд. З Богом!